Чому трава зелена? У вас ніколи не виникало питання, чому трава зелена? Так? Тоді в цьому відео я спробую дати відповідь на це запитання. Отже, приготуйтеся слухати та дивитися. Щоб відповісти на це запитання, потрібно розібратися, як формується колір предмету у людини. Світло і колір – це нерозривно пов'язані речі. Справа в тому, що за законами фізики людське око бачить колір предметів таким, яким його відбиває від себе предмет. Сонячне світло складається з нескінченної кількості відтінків кольорів, побачити які можна за допомогою призми. Коли направити промінь світла на призму, то з іншого боку отримаємо його розкладним на кольори. Якщо зібрати ці кольори назад з допомогою такої ж призми, то вийде знову біле світло. Всі предмети відбивають, поглинають або пропускають через себе ці кольори. Причому колір предметів виходить таким, який колір вони відбивають. Якщо предмет відбиває всі кольори, то для нас він буде білого кольору. Якщо поглинає всі кольори, то чорного кольору. Отже, ми бачимо траву зеленою через те, що вона відбиває зелений колір, а решту кольорів поглинає. Тоді навіщо траві стільки поглинати світла? Справа в тому, що в клітинах переважної більшості рослин, зокрема трави, міститься зелений пігмент – хлорофіл. Завдяки хлорофілу рослини поглинають вуглекислий газ і виділяють кисень, коли на їх листя падають промені сонячного світла. Цей процес називається фотосинтез. Саме хлорофіл поглинає в себе всі кольори і відбиває зелений колір. Тому ми бачимо траву, листя дерев зеленими.